У тому, що українці – сила, переконався увесь світ. Із 24 лютого від малого до дорослого усі об'єдналися та разом стали чинити спротив російському ворогу. Український стяг зараз розгортається у кожному куточку планети. На День Незалежності його урочисто розгорнули і у центрі Малина – місті, яке неодноразово потерпало від авіанальотів росіян. Міський голова зазначає, багато малинчан зараз на фронті, і командири подякували громаді за таких хоробрих бійців. І надзвичайно приємно отримувати такі подяки за наших земляків. Я впевнений, що їх буде ще набагато більше. І обов'язково тоді, коли наші хлопці всі повернуться на рідну Малинщину з перемогою, ми ці подяки висловимо кожному. Тому що сьогодні ми вдячні, а будемо вдячні ще більше за нашу перемогу. Відвідати громади та привітати містян зі святом в область приїхав народний депутат України Арсеній Пушкаренко. У Малині відзначили підприємців, вчителів та голів селищ, які попри складнощі не покинули рідне місто, а стали на його захист. І заразом нардеп розповів людям не менш приємну новину. Житомирщина стала лідером у відбудові та залученні іноземних коштів. Після закладеної капсули в Овручі, де Естонія будуватиме садочок, наступним об'єктом відбудови стане міст у Малині. Це буде другий об'єкт відбудови України за іноземні кошти. Це буде співфінансування українського і естонського урядів. І, власне, не може стояти майже 30-тисячне місто. Сьогодні розбите, розділене пополам. Тому що прилетіла російська ракета і зруйнувала міст. Тому, звичайно, що один з пріоритетів сьогодні у Малині – це відновлення мосту. На День Незалежності на Житомирщині третину доби лунала повітряна тривога. Тож урочистостей цьогоріч як таких не було. Проте в укритті таки нагородили медиків Луганської центральної районної лікарні. У цю ж лікарню анонсував народний депутат, незабаром від Естонії приїде автомобіль швидкої медичної допомоги. Голова громади каже, такий подарунок від естонських друзів дуже доречний, адже більшість населення – люди вже поважного віку, яким часто потрібна допомога лікарів. У нас 49 населених пунктів, між ними досить серйозна відстань. І враховуючи те, що все-таки населення нас, як мабуть, у багатьох таких сільських районах є вже такого більш похилого віку, то нам для роботи досить серйозно потрібно. Наше комунальне неприбуткове підприємство Луганська центральна лікарня його потребує. Цієї машини. У громаді також вшанували пам'ять героїв, які, починаючи з 2014 року, віддали своє життя за Україну у війні з Росією. Згодом вітати місцевих зі святом Арсеній Пушкаренко поїхав і в Олевськ. Через загрозу обстрілів на урочистостях було небагато людей. Міський голова каже, тих, хто допомагав громаді із першого дня повномасштабного вторгнення, куди більше. І їх теж обов'язково відзначать. Та кількість людей, яка протягла руку допомоги, не могла була сьогодні відзначена, тому ми плануємо в грудні на День волонтера відзначити більше 200 чоловік, які саме з перших днів надавали нам допомогу, як у вигляді будівельних матеріалів, так і техніка, так і будівництві захисних споруд, надання медичної допомоги, медикаментів, формування аптечок, як на передову, так і тут по лікарням забезпечено, щоб було надання медичної допомоги в разі, якщо буде в цьому потреба. І у День Незалежності воїни продовжують гинути за нашу свободу. В Олевськ на щиті 24 серпня повернувся захисник, який боронив країну. Представники влади кажуть, жодна втрата не буде забута. І згодом у місті планують створити парк пам'яті героїв, які поклали своє життя за вільну державу. В наших планах в Олевській громаді, де ми сьогодні зустрілися і відмітили і волонтерів, і медиків, і військовослужбовців, привітали з Днем Незалежності, подякували їм. Це найменше, що ми можемо зробити. Ми плануємо разом з Сергієм Лисицьким, головою громади, започаткувати та побудувати парк пам'яті захисників і захисниць України. І в наших планах, щоб в цьому парку було викарбовано кожне ім'я кожного захисника і захисниці України, які віддали своє життя за Україну, тих оловчан, які пішли і зі зброєю в руках захищали і захищають нашу Україну. Депутат запевняє, влада не зупиниться, допоки не відбудує країну. Нині команда «Слуги народу» в Житомирській області спільно із урядом Естонії продовжують шукати міжнародних донорів, які допоможуть відновити те, що Росія зруйнувала чи не дала завершити.